Ось така цікава міні-скульптурка нещодавно з'явилася у центральній частині міста Виноградово. Встановлена вона людині, яка входить у топ-5 композиторів 20-го століття – Бейлі Бартоку. Дитина-геній. Саме так називали Бейлу, адже у 4 роки він вмів добре грати не менше 40 музичних композицій, і, як показав час, це був лише початок. Угорський композитор, піаніст і музикознавець, фольклорист колись прожив 4 роки у Севлюші, як тоді називався Виноградів. І саме тут, у віці 11 років, дав свій перший публічний концерт. Фактично, музична кар'єра його розпочиналася в нашому місті. Тому що саме тут він навчився грати на фортепіано і тут дав свій перший концерт публічний, на якому грав твори Бетховена, а також свої власні твори. З цього часу його побачили як талановитого юнака і відправили в Братиславу на навчання. Я його мамі навіть виписали відпустку на рік, щоб вона могла займатися з сином і поїхати у Братиславу, щоб син міг продовжувати розвиватися в музичному напрямку. Ще раз до Виноградова Барток повертається напередодні Першої світової війни. Тут він цікавився місцевим фольклором, і в багатьох його творах можна почути своєрідні закарпатські мотиви. Його повернення пізніше, вже коли він зрілим музикантом приїздив сюди збирати фольклорний матеріал, багато про що говорить. Десь йому закарбувалося у пам'яті це дитяче життя у Виноградові, чи сподобалося настільки місцеві музичні якісь акценти, і він приїздив сюди збирати матеріал для своєї творчості, в тому числі, і зберіг, можливо, близько 80-ків музичних композицій місцевих ним було записано тут, в наших краях. Варто відзначити, що пам'ять про композитора у Виноградові зберігають. Місцева музична школа названа на честь Бейли Бартока. На подвір'ї 3-ї ЗОШ йому встановлений бюст. Тепер звели міні-скульптурку, а ще є пам'ятна дошка. Саме у цьому будинку навпроти палацу Перені у період з 1888 по 1892 роки проживав Бейла Барток. Тепер про те, що колись тут мешкав великий композитор, нагадує ось така пам'ятна табличка. Після себе Бейла Барток залишив величезну музичну спадщину, яка включає 6 струнних квартетів, концерти, оперу і великий дитячий педагогічний репертуар.